У місцині, де 1944-го відбувся один з найбільших боїв між військами НКВС та УПА, рівненських школярів знайомлять із минувшиною. Після молитви у Свято-Воскресенському чоловічому монастирі на повстанських могилах історик розповідає і про самі могили, і про бойові дії, які тому передували. Намісник монастиря іеромонах Нифон зізнається, школярі на гурбах тепер нечасті гості. Два роки поспіль, можна сказати, паломництво дітей тут перестало. Перестали дітей возити сюди, на цю місцину. І от це мене якось так, я кажу, бентежить дуже. Чому ми такі? Ніхто не хоче над цим задуматися. Та невже ми тільки із-за роботи боїмося дітям розказати правду? Не бояться розповідати дітям рівненські педагоги. Вони самі знайомляться із новими обставинами так званого гурбинського котла. А побут повстанців вражає навіть заступницю міського голови Рівного Галину Кульчинську. Я думаю, що я б тут довго не проживала. Я так думаю. Зараз, мабуть, гарно, охайно, але насправді, коли це війна і коли тут треба було жити по півроку, і ще в таких умовах, мені здається, це дуже складно. Директор 6-ї рівненської школи пригадує, що у 80-х чоловік показував їй криївки у лісах Демидівщини. Про далекі події тоді мало говорили, але зараз вона знайомить з історією повстанського краю своїх учнів та власних дітей. У нас є така традиція, влітку до моїх дітей, сина і доньки, приїжджають друзі, і ми зазвичай ходимо в ліс і згадуємо історію, яка була колись. Тим більше дід мого чоловіка, він був в засланні більше 10 років, і його звільнили після смерті Сталіна, він тільки тоді повернувся додому. Втратив там своє здоров'я, да. Якщо, скажімо, я родом із Житомирщини, ну, скажімо, виросла там, то чоловік Рівненщина і Хрінниччина, і саме його родина дуже, ну, я скажу, що дуже багато його родичів були саме в українській повстанській армії. Відновити інтерес до історії УПА, принаймні серед рівненських школярів, обіцяє очільник міста. Монах скаржився, що мало дітей. Ми зробимо так, щоб це виправити ситуацію. Напевно, це було не зовсім правильно, що якось впав інтерес до цього місця. Тому зробимо це такими традиційними поїздками. У крайньому разі, сьогодні ми зробили пробний виїзд дійсно з елітою. Це діти, які виграли олімпіади і так далі. Тобто ті, ну, які найкращі з такої інтелектуальної точки зору, бо ми маємо на меті, щоб вони це все розказали іншим і інші зацікавились. По примусу їхати сюди ніхто не буде, а лише по добрій волі. Із доброї волі школярі декламували на місці гурбинського бою поезію Олега Ольжича, ще раз переконуючи, що держава не твориться в будучині, держава будується нині. Олег Міхньов, Юрій Кобів, новини Рівного.